Доброго раночку усім тих, хто до нас приєднався. Дякуємо нашим колегам з новин та з погоди. Розповіли свіжу та актуальну інформацію. Ми продовжуємо нашу програму і настає час рубрики «Ранковий гість студії». Досить багато хто з нас спірнає в ополонку лише на водогрищі. Таким чином, вірячи в те, що це нібито знімає всі гріхи, оновлює, надає енергію для нового року. Але існують люди, які займаються цим постійно. Так, говоритимемо ми про моржування, процес купання у відкритій водоймі для загартовування. Ну і люди взагалі розділилися на два такі табори стосовно шкоди і користі моржування. Прихильники такого купання дійсно вважають, що воно приносить велику користь і зміцнює імунітет. Отож, чи правда це, ми дізнаємося у нашої гості Валентини Безкоровайної. Доброго раночка. Доброго раночку. Так, це зміцнює імунну систему, тому що коли ми виливаємо відерце води, у нас дуже швидко починає циркулювати кров у організмі, що дає народженню, появленню червоних тілець в крові, воно дуже швидко вони примножуються. А це є імунна система, захисна система організму людини проти будь-якого вірусу. І коли людина починає займатися, особливо ми, я із дітками, ми бачимо результати нашого займання. Ми кожен день після уроків виходимо в природу, кожен день в нас різні програми. Хто в босоніж ж бігає, хто легко одягнутим бігає, дихає, хто обливає ножки, хто обливає повністю. І діти, які йдуть постійно, і батьки це приймають і радіють цьому, вони не хворіють. Буває те раз-два рази в навчальний рік, якщо захворіли, то це дуже легка така програма. І вони здоровенькі ростуть до кінця 4 класу, як вони в мене випускаються. Я бачу, що діти повністю здорові, розумні, щасливі і щасливі батьки. Ну, а цікаво, з якого періоду розпочали ви загартовуватися? Що вас підштовхнуло до цього? Ну, в мене, я вже давно, як я врахувала, десь років 18 назад, я почала моржувати. Просто людина, яка займалася цим моржуванням, тоді мені було набагато менше 30 років, і колега, якому було 50 чи 60 років, говорить, я занурююсь в ванну взимку, і йому комфортно. Думаю, ну як це, йому в 60 років комфортно, а мені чому? Такий виклик прийняли, певний. Тоді якось оцю силу, яку він мав, він зміг передати, хоч зал був великий, я її прийняла. Я відчула, що природа мене почала вести. Я розуміла, що потрібно нирнути, впірнути ту ополонку, хоч я в той час не вміла плавати, і просила, там людина йшла в ополонку, кажу, жіночка, ну помірять я глибину, яка, оказується, там було не настільки глибоко. І з того часу я почала пірнати. Да, перші відчуття я одягалася і бігла додому. Потім я знала, що мені потрібно там певний період пробігти босоніж, щоб ноги перезарядити. Потім я починала роздіватися потроху. Обпірнула і побігла до половини одягнута. Побігала так же само, одяг склала швиденько в рюкзачок чи в пакет і побігла в купальному костюмі. Там легше, природа тобі якийсь дає одяг, і ти себе вже відчуваєш більш комфортно. Ну, звернення до живої природи, без звернення, без прохання нічого не виходить. Фізично, багато хто йде просто фізично, а я йду для того, щоб звернутися. Я пішла дорогою великого вчителя Порфірія Корнеевича Іванова, який відкрив, 50 років проходив голий, для того, щоб показати природі, що він її любить. На сьогоднішній день я природі показую свою любов, як кажуть, і дрожу, і кажу, подивіться, я ж люблю, бо я приходжу в природу, яка б не була погода. Так само вчу дітей любити. Тому до речі, що... як дитинку переконати в тому, що це наскільки корисно, що треба цим займатися, аби не боятися холоду, навпаки його от сприймати на благо? Ви знаєте, діти природні, вони з дитинства люблять калюжі. Вони з дитинства люблять там пірнати, бродити. Тільки батьки цього, ну, ругаються, тому що там взуття, там вони вимажуться. Але дитина це любить. Важче переконувати батьків. Дітям кажу, пропоную, будь ласка, попробуйте. Ми практикуємо різне. У нас є тепленькі відра і є холодні відра. Вийти в природі в зимовий період і облитися тепленькою водою, потім ще зробити розминочку або пробігтися – це де теж програма загартування. Контакт ноги із землею, з снігом – це велика сила загартування. Тому дітей переконувати дуже легко. Пробуємо. Да, є діти, як бояться холоду, вони більш одягнуті виходять. Або надівають полотенечка чи футболочки, лють на ножки, кому як.
Тобто дитині тільки кажуть, трошки потерпи, сьогодні трошки, завтра більше. І оцей період терпіння, він просто збільшиться з кожним разом, щоб це було розумно. Дітей в цьому випадку не можна йти силою, вони ніколи не приймуть і в них піде агресія і неприйняття. От, до речі, я знаю, що дітки – це зовсім маленькі, від 1 до 4 класу. Як батьки реагують, коли ви їм пропонуєте, і чи не говорять, що ще занадто мала дитина моя, аби пробувати і долучатися? Ви знаєте, різні батьки. В цьому році я вже набирала дітей, яким батькам говорила, ви ж подивіться, ви йдете в програму оздоровлення, може ви боїтесь, то ви йдіть в інший клас, щоб ви не хвилювались. Ні, тільки сюди. Добре. Тому батьки якось починають розуміти, що це потрібно. Дітей загартовують з маленького віку. Та вже мами вагітні, вони йдуть у природу, щоб дитина народилася здоровою. І дітей, якщо розумні батьки, з маленького віку вони починають природно десь у ванні загартовувати. В моєму житті ще я ніколи не займалася, я просто йшла за дитиною у садочок, і я бачила, як мама у комбінзоні босими ніжками становить дитину на сніг. Ця дитина маленька, до року, що вона тільки починає ходити. В той період я не розуміла, що колись я в житті стану на цю дорогу загартування дітей. Але я розуміла, що Господь як показував, що потрібно робити діткам, щоб вони були здорові. А в нас діти зараз емоційні, і діти з ослабленою імунною системою і народжуються, і харчування, і атмосфера, і відношення. Дітям потрібно десь брати силу, щоб бути здоровими. До речі, є такі певні застереження, що не всі можуть занурюватися у воду з певних причин. Чи дотримуєтеся ви таких переконань, чи, можливо, не звертаєте зовсім на це увагу? Ми звертаємо на все увагу, тому що тут повинна бути розумність. Кожна людина повинна себе відчувати, що вона хоче. Якщо вона не може зануритися в воду, хай візьме відро облиється, чи вмиється, чи руки помиє, чи ноги. Тобто розумно підійде до цього відношення, тому що різний організм по-різному реагує. Якщо йде, організм протестує, то якось потрібно щось поміняти, щоб прийняти силу в природі. В основному дуже часто в нас йде протест в голові. В нас навчили, що природа, що це холод, що ти захворієш. І стереотип з'явився. Так. І воно якось пам'яттю працює на кожну людину. Але як подумати, подивіться, вся природа жива. Ми приходимо на землю, ми й уходимо. Є ті, хто показують нам приклад. Я просто бачу по дітках, які вийшли в природу, і коли входить сила природня, їх не можна загнати в приміщення, в школу, їм просто дуже добре. І я це розумію, тому що є вже практика. Є діти в цьому році перший клас, а є діти, які старші ходили і які просяться. Іде свято, а вони вже кажуть, коли ми підемо, який час ми будемо збиратися йти. Ми плануємо, що ми 10 годин біля школи зберемося, потім доїдемо десь на 10:30 сюди до Рив'єри. Ми завжди тут буваємо. Тому що є обладнання і палатки, де є передягнутися і вільно сходити в природу. Що ж, ми вам дякуємо, що ви нам розповіли такі цікаві факти. Бажаємо побільше діток, які будуть долучатися до такого цікавого і, головне, корисного заняття.